Китайський Новий рік ми у Львові святкуватимемо від 15 лютого, але напередодні до нас із Китаю приїхав народний танцювально-акробатичний колектив «Чарівна Сянці». У 2008-му вони виступили на відкритті Олімпіади у Пекіні, були частиною грандіозного велелюдного дійства. Потім вирушили у турне країнами Європи. Але в Україну колектив «Чарівна Сянці» вперше потрапив лише нині. Їхні танці такі ж давні, як і сам китайський народ, переконують танцюристи. Колись кожен рух мав ритуальне значення. Оскільки це народні танці, вони колись виконувалися на різні свята, але також серед них є і танці на побутові теми, наприклад, які зображують історію кохання, хоча і він є народним. У танцях оповідають цілі історії, моменти з повсякденного побуту, жарти і вірування свого народу. Хоч ми самі з провінції Хунань, але ми презентуємо танці 56 народностей Китаю, серед них багато східних китайських народностей, а також із центру, півночі і півдня. Колективу «Чарівна Сянці» 18 років. Він зібрав сотню танцюристів та акробатів, які перед глядачем виконують свої відтреновані трюки. Нашими танцями ми хочемо поділитися зі світом китайським світоглядом, культурою, тому представляємо різні наші народності і їздимо на гастролі. Танці допомагають відкрити Китай світу. Україна – третя країна у європейському турне китайських танцюристів. Вони щойно прилетіли з Мінська і стали першими провісниками нового року. У Львові святкуватимемо китайський Новий рік 4 дні – з 15 по 18 лютого. Буде неймовірне шоу. Хода яскравих живих драконів, лазерне шоу, буде трансляція з міст Китаю, онлайн-трансляція, встановлення нового рекорду України в нас і безліч цікавинок, і буде великі вечірки, будуть Малевич Клаб, буде дві вечірки в китайському стилі робити. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Західнет новини.